карі, базилік, а також орегано і чебрець. Всі ці екзотичні спеції у своєму тепличному господарстві вирощує пані Анастасія. Жінка – переселенка з Запоріжжя. Разом з родиною приїхала до Закарпаття ще на початку повномасштабного вторгнення. В нашому селі були військові, і ми з ними спілкувалися, і в нас було дуже багато діток, тому що ми в села з'їхали всі до батьків, тому що думали, в селі дуже затишно, ніхто туди. Дуже там хутір такий був, думав, ніхто не потрапить і все буде тихесенько. Один з військових говорить, що тихо не буде. І якщо у вас є змога, їдьте в Закарпаття, вас зустріне моя родина і вам допоможе знайти тут житло. Так ми поїхали в Тячівський район. Село Воніхово, ми там облаштувалися, жили цілий рік. Саме перше, що ми робили, це шукали, як себе зайняти. Анастасія – агроном за спеціальністю. Свої знання і навички змогла вміло інтегрувати у нову сферу та роботу у тепличному господарстві. Розпочала свій промисловий шлях з вирощення печериць. Ми почали транслювати в блозі з грибами і через блог мене знайшли волонтери. Почали ми господарювати тут з квітня місяця цього року. Перше, я говорю, коли ми приїхали сюди, мене дуже здивував ґрунт, тому що в нас гарний чорнозем, а тут глина дуже тяжка, яка дуже важка для рослин, для того, щоб розвиватися. Та потім Анастасія змогла масштабувати свій маленький бізнес. Дівчину через соціальні мережі знайшла пані Валерія. Запропонувала на безоплатній основі користуватися теплицею, що вдалося звести у рамках міжнародного проєкту. В цьому справі нам дуже допомог Інстаграм. От Інстаграм, бо Анастасія там дуже багато розказує про свою справу. І так виявили, що вони жили неподалеку від нас. От ми з ними сконтактували, пригласили і пропонували їм зайнятися цими тепличками. Ми оформляємо зараз це як грант, як грантова допомога. От вона складається з двох частин. От перша частина, то що ми передаємо в безкоштовне користування теплиці, да, і також консервний цех. Загальна вартість теплиці складає близько 10 тисяч євро. Проте асоціація намагається створити для переселених українців комфортні та гідні умови для ведення сільськогосподарської і підприємницької діяльності. Це дві теплиці, от, і плюс їх існування, да, то есть підтримка, то що ми завозили сюди ґрунт, от, то що тут працювали люди, от, то що ми обробляли землю, от, це все, тобто, якби було до 10 тисяч євро. От. І ми дуже хотіли, щоб це була також зайнятість для переселенців, яких було багато в селі. От. Ми працювали перший рік не з Анастасією, а з іншою людиною. От. Він займався. Роботу у теплиці жінка транслює у своєму блозі. Там розповідає понад 35 тисячам своїх підписників про тонкощі вирощування спецій та ділиться їх корисними властивостями. Демонструє нам і свою продукцію, що виростила з маленького саджанця. Це у нас чебрець. Це є лікарсько. У нас тут три види. Є це лимонна, лимонний чебрець. Його більше навіть використовують як ландшафтному дизайні клієнти більше, тому що він має гарне забарвлення. Тут у нас є лікарський чебрець, який використовують і в чаї, і як приправи їх використовують. Є чебрець Фредо, тобто є різні сорти. Ми їх черенкуємо. Як я говорила, в горщики, а взагалі обрізаємо і сушимо на свої чаї, зробимо чаї. Поруч з чебрецем на греці зростає овочева хризантема. Молодими свіжими пелюстками, листочками заправляють салати, зі старішого листя готують тушковані гарніри до м'яса, соковиті стебла обсмажують або відварюють на пару і також використовують у якості доповнення до м'ясних страв. Крім того, їх додають у супи, включають до складу всіляких солінь. Ви можете побачити, ми сушимо їх відразу тут. На чай. А також овочеву хризантему використовують не лише квіточки, але й самі листочки. Їх можна робити салат-мікс. Дуже, дуже смачні. Тому вони тільки починають нас квітнуть, ми раз-раз-раз бігом сушити. Вона дуже гарно прискорює метаболізм. Ось. І вона є антипаразитальною, тобто вона вбиває бактерії.
Підприємець розповідає, що спеції не потребують особливого догляду. Головне – хороший та насичений ґрунт. Я завжди говорю, що дуже важливо першочергово, перш ніж рослину садити, гарно обробити ґрунт. Тобто дати органіку для того, щоб їй було щось живитися. Якщо ґрунт насичений, то ніяких мінеральних добрив туди додавати не треба. Вони взагалі не примхливі. Ми навіть біопрепарати не використовували. Як бачите, вони в нас дуже гарно приживаються. Також одним з надбань теплиці пані Анастасії є червоний перець, з якого виготовляють одну з найвідоміших приправ на теренах нашого рідного Закарпаття – паприку. Це у нас сорт паприка венгерська. Саме з нього роблять спеції паприку. Він дуже ароматний. Кілограм 200 і виходить яка 100 грам сушеного. Вийшла смачна і дуже, дуже люблю додавати різні, якщо готувати такі підливи, соуси. От саме воно додає дуже гарний аромат. Підприємець активно працює у своєму тепличному господарстві та вже на наступний сезон планує збільшити потужності свого маленького зеленого виробництва. Жінка зізнається, радіє, що є можливість не лише працювати, але й займатися улюбленою справою. Проте вже в новому місці.